У студії Лідія Сердюк. Вітаю. Минулої доби правоохоронці задокументували 4 факти незаконних посівів снодійного маку, який є наркотичною речовиною. Одне із найбільших насаджень маку виявили на земельній ділянці жительки Косівського району – майже 300 рослин. Крім того, на території господарств, що на Коломийському та Снятинському районах, дільничні офіцери поліції виявили та вилучили майже 800 рослин. Мешканці району вирощували на власних присадибних ділянках. За цими фактами розпочали кримінальні провадження, інформують в Нацполіції Івано-Франківської області. Концерт угорського музиканта Ласла Худачика відбувся на одній із локацій фестивалю «Портофранко» у Музеї мистецтв Прикарпаття. У суботу на концерті побувала наша кореспондентка Діана Куржук. Концерт угорського музиканта Ласла Худачика – це частина спеціальної програми, яка присвячена 90-річчю з дня народження німецького композитора Карлгайца Штокгаузена. Штокгаузен помер 10 років тому. Ця частина музичної програми дуже особлива. Один чоловік грає її в Нью-Йорку. Наскільки я знаю, лише ми двоє граємо цю частину музичної програми. Її нелегко грати. Я сподіваюся, що відвідувачам сподобалось. Я думаю, що це дуже хороша музика. Я тут для того, щоб зробити шоу, тому що ви не почуєте цю музику в мас-медіа чи по телевізору. Ласло Худачик зі своїм концертом під назвою «Штралін» в Україні вперше. Він вперше приїхав до України і представив нам велику програму для вібрафона, перкусії та лайф-електроніки. Це було 5 творів різних композиторів, і в кінці програми звучав великий твір Штокгаузена «Штралін» 35 хвилини, який, власне, Ласло належить світова прем'єра. Тобто він перший в світі зіграв цей твір вже після смерті Штокгаузена і більше року працював над ним, над цим твором разом з електронним інститутом в місті Карлсруе в Німеччині. Це щось незвичайне. Це не те, що ми звикли зазвичай чути в навушниках, і взагалі те, що сприймається як музика. Це набір звуків, з яких кожен може сформувати якийсь свій об'єкт, якесь враження. Місцями це був вітер, місцями це були каплі, які падають, місцями взагалі розум, який десь блукає. У кожного своє, а в мене були от такі емоції. Діана Коржук, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Вчора на площі біля обласного музичного драмтеатру імені Івана Франка проходила поетикофонія під назвою «Тибетська авіація». Поетикофонія – це поєднання поетичних творів та музики. «Тибетська авіація» – це поема Володимира Єшкілєва. Вона присвячена безіменним героям тибетської авіації, які захищали небо Пекаму, тобто давнього Тибету від летючих демонів. Володимир Єшкілєв і зачитував поетичний твір всередині гелікоптера Мі-8, у якому було всього 12 місць для слухачів. Вони попередньо купили квитки, однак послухати поему можна було і біля гелікоптера. Тибетська авіація звучала під супровід музики Георгія Потопальського. Це абстрактна алгоритмічна композиція. Сьогодні буде експромт, імпровізація. Ми ще жодного разу нічого не робили разом. О мані падме кому. Духи ущелин, духи висот, духи колодязів і духи джерел підкрилися трьом дорогоцінностям. О мані падме кому. Світі архати послали на пілотів. Тибетська авіація про 8 століття. Значить, про трьох асів – чорного, жовтого і червоного – вони безіменні, бо вони, як кожний буддист, вони деперсоналізовані, вони розчинені в сансарі і в санхі. І, значить, вони на повітряних зміях таких китайських, вони атакують летючих демонів і їх вбивають. От, власне, якби цим повітряним битвам 8 століття і присвячена ця поема. –
Прикарпатські спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Він відбудеться з 7 до 12 серпня. Це основний старт літнього сезону. Наразі Україна має право виставити на чемпіонат Європи 81 атлета. Завдяки своїм успіхам на всеукраїнських та міжнародних змаганнях серед чоловіків до Берліну кваліфікувалися наші Валерій Літанюк та Мар'ян Закальницький. Вони виступатимуть на дистанції 50 кілометрів. У змаганнях серед жінок участь візьме Христина Юткіна у спортивній ходьбі, Галина Облищук – метання ядра, Анастасія Ткачук та Христина Стуй у бігу. Остаточний перелік всіх спортсменів, які кваліфіковуються до Берліна, стане відомо після 21 липня. Наразі в мене всі новини. У студії для вас працювала Лідія Середюк. Оновлений інформаційний випуск вийде вже о 13:30.